залучають до активного відпочинку з дитинства. В Іванківцях Хмельницької громади прийшли дворові Олімпійські ігри. Участь у квестах залюбки взяла 13-річна Вікторія. Дівчинка каже, у повсякденні не часто займається спортом, втім тепер хоче бігати. Подобається тим, що спортивне змагання – це корисно для здоров'я. Для життя так. І Софії спорт до душі. Каже, активні ігри веселіші за пасивний відпочинок вдома. Вони мені подобаються тим, що вони дуже цікаві і корисні для тіла людини. Він допомагає у здоров'ї, можна чогось досягти у житті. Фахівці Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками підготували кілька цікавих локацій та розваг для школярів. Не забули й про дошкільнят. Ми взяли той інвентар, який їм цікавий для використання. Так? Тобто не банальний м'яч футбольний чи баскетбольний, метання спису, штовхання ядра. Такого в школах, на жаль, на даний момент немає. Самих маленьких дошкільнят ми також долучаємо до дворових Олімпійських ігор. Для них є також локації, які для них є не складними, але цікавими. Це кільце-кит, попади в кошик. Так само метання спису і штовхання ядра. Але ми їм приділяємо більшу увагу, наші педагоги, бо це маленькі наші дітки, і для них більше потрібно уваги. Вже п'ятий рік поспіль у Хмельницькому проводять дворові Олімпійські ігри. Впродовж останніх двох їздять із спортивним інвентарем у села громади. Цього року в нас буде охоплено 21 село, там, де є школи і спортивні майданчики для популяризації спорту, здорового способу життя та розваг для дітей. На змагання запросили усіх охочих віком до 13 років. Такі змагання проводяться у нас вперше, і я дуже рада, що дітки можуть долучитися до таких змагань, можуть забути про такий важкий час, в якому ми зараз живемо, да, трошечки порадіти. У спортивних іграх взяли участь понад півсотні діток. Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.